Привіт, друзі! Ми починаємо! Відомого російського тіктокера мільйонника Даню Мілохіна в Росії оголосили у розшук за заявою військомату міста Анапа. Відповідна інформація з'явилася на Росзмі на запитання російського пропагандистського видання, чи розшукують Мілохіна за заявою військового комісаріату. Як у Хелян та Джерело відповіло, що за даними військового комісаріату міста Анапа його оголосили в розшук. Взагалі він зареєстрований в Москві, але там він не став на облік. Сам Мілохін у своєму телеграм-каналі вже відреагував на таку новину. Що думаємо, лаконічно прокоментував тіктокер мільйонник, явно не приховуючи того, що за кордоном йому не страшні спроби військового комісаріату затягнути його до армії. Раніше російська пропагандистка Катерина Мізуліна заявила, що Мілохіна необхідно відправити на війну проти України. Після цього він виїхав з РФ. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Зазначимо, що у зверненні пропагандистки мова йшла про те, що раніше блогер з за кордону засмутив багатьох росіян русофовськими Явами, а саме не підтримав війну в Україні і вбивство мирних громадян. Вона заявила, що служба в армії сприятиме патріотичному вихованню Мілохіна, і молода людина зможе зі зброєю в руках довести на ділі свою вірність і відданість нашій батьківщині. Тим часом молода людина виявилася розумнішою і вже ввечері 11 вересня благополучно вилетіла з батьківщини в Дубай. О 23.18 він перетнув кордон в аеропорту. Внуково це результат консолідації та єднання громадянського суспільства, про яке говорить наш президент. Дякую всім за підтримку. Працюємо. Написала терористка. Пізніше пропагандисти також заявили, що Мілохін перебуває на військовому обліку в Краснодарському краї ще з 2018 року. Весь цей час підставля від. Роки у нього не було. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.